Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За словами австралійського прем'єра Ентоні Албаніза, літак допоможе захистити міжнародні логістичні вузли, що необхідно для продовження військової та гуманітарної підтримки народу України. Переговори залужно із австралійським колегою. Як бачимо, пройшли успішно. Австралія направить до Німеччини розвідувальний літак королівських ВПС, щоб підтримати Україну. Повітряне судно захищатиме гуманітарні та військові. Вантажі для Києва передає ретрос 10 липня на прес-конференції у Берліні за участю канцлера ФРН Олафа Шольца, австралійський прем'єр-міністр Ентоні Албеніз заявив, що розгортання літака і 7 а ведвітел. Заплановано протягом півроку до всього іншого буде направлена команда із 100 австралійських членів екіпажу і допоміжного персоналу. Албані сказав, що таким чином зелений континент демонструє свою прихильність підтримці міжнародного порядку, заснованого на встановлених правилах. Літак допоможе захистити міжнародні логістичні вузли, що необхідно для продовження військової та гуманітарної підтримки народу України. За словами австралійського прем'єра, цей військовий і символічний внесок зобов'язання Австралії робити, що в її. Силах, щоб забезпечити відповідними ресурсами і розширити підтримку України, водночас згаданий літак-розвідник не діятиме в повітряному просторі ні України, ні Російської Федерації, ні Білорусі. За інформацією армії Австралія, Ведктейл комплектується кількома радарами, зокрема і дальнього спостереження тактичними системами голосового зв'язку і передавання даних для цілей раннього попередження та управління з повітрям у Берліні. Представник Австралії також підписав угоду про постачання Німеччині понад 100 про бокс. С австралійського виробництва це одна з найбільших угод канабери з експорту оборонної продукції літак раннього попередження Boeing 737-AEW сім на базі Boeing 737 Next Generation розроблявся для королівських австралійських ВПС у межах проєкту Віктейл і 7 a Витктейл перебуває на озброєнні турецької армії у межах проєкту Мирний Орел армії Південної Кореї, проєкту Око Миру і Великої Британії. У квітні минулого року стало відомо, що до 2027 року США збираються замінити розвідувальними літаками серії Е 7 старі розвідники А-3. Нагадаємо, що Росія готує провокації до саміту НАТО у вигляді ракети на Львів і Київ стратегічного наступу з боку РФ під час саміту НАТО не очікується. Але на думку військового експерта Павла Нарожного, західні регіони України стануть мішенями для демонстраційних ракетних ударів. До зустрічі друзі ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі під. Підписуйтесь, обов'язково, переможемо разом.